Вітаю, вітаю. Сьогодні ми спробуємо пострімити гру Battle.net та залити її на YouTube-канал та подивитися, що і як буде. Сьогодні в нас грає орк і ельф. Я спробую назвати, що назвати. Сонік грає. На Twisted Middles проти орка. Нікнейм не зрозуміло, але я вважаю, що гра буде цікава, тому спробую вам порекомендувати подивитися. Трохи додали швидкості та будемо наблюдати, що як буде відбуватися. Добре, будемо називати гравців орк та ельф. Бачимо, що ельф будує кіпера. Орк будує Блейдмастера, він побудував тут собі такий барак, скоріше за все буде орк кріпати гоблін лабораторію, а ельф буде, як ви бачите, кріпати поряд з собою юнітів, нейтралів. Виходить перша арча, тут виходить Блейдмастер, він пішов, буде відманювати юніти, кіпер також виходить, бачимо, що... Бачимо, що він відманює голема, тут ельф спробує взяти кріпів, так, дуже гарно виманив кріпів орк, і ельф тим часом зловив пеона та буде брати 25 експіріанса. Блейд бере, в нього бере 120 експіріанса за гарного голема, щоб має, трохи у нього запізнився, він не встачає ельф. Виривається і йде до магазина, буде, мабуть, купляти цю клетку. Тим часом добирає експіріанс. Це дуже зволік орк з тим, що побудував шоп на базі, і в нього дуже багато часу втратилось. Це ще, що він чекав шоп. Ельф тим часом зливає 200 поінтів. 200 поінтів на шопі, коли спробував купити цю клетку, але зустрічається з орком. Ельф переводить барак сюди. Кіпер бачить грюнта, буде щось йому робити, спробує його зловити, але бачимо, ловить від блейда 40 крита, та арча кудись іде. Так собі, орк будує в нього базу, тайр 2, в нього є дві нори, та шоп. Тим часом кіпер бігає туди-сюди, блейд бере звіду, в нього 120 поінтів, два грюнта стоїть, кіпер підбігає на шоп, бере циркелетку та ще бере Boots of Speed, орк винаймає троля. Тим часом третій колодязь у ельфа, бачить, що орк виняв, так він виняв ще диспелщика, диспелем, 70 мани входить. І бігає. Блейд бігає за кіпером, кіпер бігає від блейда. Як ви бачите, арча все бачить, блейд контролює. І кіпер ходить туди-сюди. Хоп, пробігає, проходить до бази, будує третю нору. Тут барак стоїть. Блейд бере дуги і вирішив познайомитися з пеонами ельф на базі орка. Є перший, мабуть. Так, є перший, є другий левел. Орк тим часом бере другий левел поряд з ельфа базою. Другий пеон. Я нагадую, що пеон коштує у орка 75 голди. Тут тим часом Блейд взяв другий левел, в нього випало кільце плюс одинку до усього. Є третій раб від ельфа, це дуже гарно. 225 голди, тим часом орк бере третій левел на шопі, на магазині. І це погано до ельфа, тому що він не може нічого тут зробити, він просто бігає, втрачає час. Блейд тим часом бере третій левел, він продає щось, що йому випало, ми не зачекали. І бачимо, що орк будує ламбермілл на базі, тим часом ельф стоїть, щось дивиться на базі. Будує демона хантера, будує другу арчу, Блейд взяв третього левела, це такий важливий момент, є три очі в ельфа, тут є прохід, будується Shadow Hunter від орка. Кіпер бігає, спробує знайти Блейдмастера, такий момент бачить,
Можна щось зробити, ні, він просто проходить, нічого не бачить, нічого не знає, і Блейд бере тим часом другий шоп. Це важливий момент насправді, тому що кіпи другого левел, Блейдмастер тільки третього. Тільки третього. Він вривається знов, спробує взяти четвертого перона. Він зробив мінус 3. Четвертий перон, це дуже важливо, це вже буде 300 поінтів. Блейд робить став. Є четвертий перон, є п'ятий. Кидає коні, тим часом ельф кріпається на... поряд зі своєю базою, але тут втрачається кіп, такий важливий момент, навіть я замислив, він відходить, ні, на жаль, не встигне, і юзає ТП тим часом. Демон Гантер бере другий левел, юніти орка стоять на шопі. Таунзон ТС бере, є добре, добре, як ви бачите. Відміняються пеони, стоять ще дерева, ельф будує два дерева талонів. Але кіпер досі другого, вже на жаль, немає в нього третього. Демон Гантер тим часом бере другий левел, сподівається взяти швидко третій. Блейдмастер бігає на розвідку. Шадоухантер буде брати інший левел поряд з базою. Дивіться, що з цього вийде. Демон Гантер тим часом продовжує брати далі експіріанс. Щось не випадає, не дуже артефакт. Він може уходити в тінь днем. Тим часом Блейдмастер входить ельфа в базу. Зараз буде дуже багато спи. Тут ми побачили, що кіпер ще спробує взяти. Є перший бій з блейдом. То спробує дати тролю, але не виходить. Є другий, є третій вісп. Що за ельф грає? Три віспа на рівному, два віспа, зараз буде третій. Тут чуть-чуть не втрачає кіпера, майже. Третій вісп. Є, заходить Демон Хантер, є стіл на 50, не роби. Де Манабьорн? Звідки ти такий, друже, ельф? Не роби Манабьорн, добре. Кіпер проходить далі. Біжить Блейдмастер, трохи зібрався ельф. Це що таке? Бігає Shadowhunter. Shadowhunter бігає. Вже другого. Demon Hunter стоїть. Кіпер бігає туди-сюди. Стоїть. Він візі. Demon Hunter такий, що вони поряд ходять один з одним. Blade підсвічує. В нього є Fire. І Shadowhunter трохи бертеть. Кіпер знову вийшов познайомитися, побачили. Блейд вривається, в нього 142 мани, є шостий пеон. Тепер Блейд бігає. Є зараз хто, знайомство з кіпером. І не встигає, є добрий. Демон Гантер щось кудись поїхав. Не встигає, кіпер на міськах. Швидешенько хоче пойти додому. Але Блейдмастер і Шадохандер дуже гарні його доганяють, там великий поінт є, він юзає ману, це мінус кіпер другий, третій Блейдмастер і другий Шадохандер, кіпер другого не відходить від цього. Тим часом є ще один піон, як ви бачите. Але кіпер другого, це такий важливий момент. Спробую все ж таки додати третього Демона Хантера, що з цього вийде. Якщо орк не зробить добрий кіпджек, ні, він вирішив кріпити поряд з собою. Mercenary Champ. Брати вже четвертого Блейдмастера та третього Шадоухантера. Демон Хантер є, бере третій майже. Не вистачає 16 поінтів. Блейдмастер майже не встачає духу. І не відходить в інший мір, але все ж таки він сейвить його і він бере четвертий левел. А Демон Хантер такий, йди донизу. Такий, ну добре, повинен взяти третій левел з цієї гри. Дуже швидко клікаємо. Атак, проходить Демон Хантер. Є третій, кіпер, що там, вітаю, з одужанням, виходить з алтаря. Блейдмастер. Кіпер йде. Талони. По ліміту. Усе близько, є 4-3 важливі моменти. Другий є, третій є, але тут 7, 4 плюс 3, тут 2 плюс 3, тут 5. Є лікувалка,
Відемо на Хантера, на Мунвелах заюзав, і є дроп. Є міць, Блейдмастер все бачить. Бачить прохід. Залітає, бере, усі знайомся, юзаєн вулку. Є зліт, є сейф талона. Є вихід, заюзав вулку, неможливо таке чи трохи зрозуміти. Талон повертається, Шадохантер тут спробує четвертий, в нього є з собі маска, дуже важливий артефакт. Насправді вирішальний такий. Можу вирішити гру, але декілька, тому що мана буде. Дельф кудись мчиться, побачив пеона і буде зараз, буде битва. Є диспел, є став, сейв, пеон. Пеон виживає, так, 75 голди сейве орк. І Блейдмастер кудись летить, є ще один пеон. Зловив його все ж таки 70 поінтів. Тут стоїть усе, Блейд бігає. Є захід. Бачимо, Ельфа 55 ліміту, 3 героя. У РК 49. Але в нього 4 ти, він вийшов іти до Ельфа до бази. Є похід, мінус шоп, важливий момент, але там є і вже таверка. 4 бурова. Є мінус шоп, Блейд зривається, летить сюди два рейдера, Shadow Hunter ще спробує, Ельф такий подумав, тепер нету, немає, хол. І швидесенько з усією місією мчиться до шопа, щоб взяти, тепер тут є Блейдмастер, є врив талона, мінус шоп, що зараз буде? Нагадую, по ліміту, 52 в Ельфа, 49 ок, але в нього дуже багато. По ліміту, мінус шоп є. Підліт, застряв, не виходить. Є мінус троль один, важливий такий. Є підкидон? Ні, немає. Демон Хантер застряв, нічого не зробив. Дуже поганий контроль в Дельфі, йому потрібно прокидатися. І з 52 на 46. Є друга таверка, ставиться від орка. Він будує таверку біля своєї бази. На іншому ельф знову виривається, але немає. Тепер він вирішив відправити, мабуть, Тінка. За телепортом дуже такий важливий момент. Кіпер вривається, він кудись летить такий, я бігу, куди я бігу? Так, я побачив тарку, є шоп, але немає голди, повертає. Розуміє, що щось потрібно, будує базу низом. Блейдмастер летить почекати, чи є база у Ельфа. Шадохантер брати четвертий левел. Простоїть, Блейд бере головного нейтрала на кріпінгу поряд з базою Ельфа. Що тут випадає? Випадає когті плюс 8, міць, Шадохантер четвертий. І кудись він летить. Є підпуш, є телепорт, нагадую, Шадохантера знов. Є зустріч. Зразу є телепорт, Шадохантер, Блейдмастер тим часом, що в нас тут база? Вітаю. Відходить 2 ТП, 700 голди. І зразу сюди, бачите, як він грає? Один юніт туди, один туди. Ельф вирішив залишити Арчу. Тут є Блейд, відміняє, мабуть, експаншн, але він майже добудувався. Ельф не знає, що робити, що він буде робити, він кудись іде, навіщо? Оп, Шадохантер побачив, мінус Арча. Пеон повертається, будує таверку, і тут Блейдмастер відміняє ельфу базу. Є діспел, кіпер. Кіпер летить. Демон Хантер теж щось вийшов, і вони зустрічаються, чи буде Бьорн. Є Бьорн. На 65, без мани, але тут є хвилюючий момент. І, контроль, ельф, контроль, є. Сітка, він не встигає заюзати інвул і ловить демона хантера орк. Є Бьорн, але це мінус демон хантер. Поганий момент від ельфа, немає контроля. По ліміту 44 на 47. І орк йде далі, як ні в чому не бувало. Тут щось така, мабуть, зараз буде тут. Незрозуміло, файт, Демона Хантера немає, це важливий момент, не можна давати бій. Тінкер, бачите, де Тінкер, де він, десь в іншому вимірі, поки він дійде
Ельф починає трохи-потрохи розвалюватися. Я не знаю, на що він тут. На що він тут сподівається? Ельф, друже, збирайся. Грюнт. Грюнт є. Рейдери летають, але 4-4. Нагадую, ельф дає битву без демона Хантера. Це дуже незрозумілий момент. Є відміна трохи потроху юнітів. Ліміту 49 на 46. Все одно все поряд, спробую щось там додати, але є три рейдера, є Блейдмастер. І нагадую, тут є будівля знову від Орка. Від Ельфа також є будівля. Все одно сподіваюся щось дати. Є Тінкер, другий, Кіпер, третій. Що це тут коїться? Ну як можна без Демона Хантера давати? Є піджим Шадоу Хантера, дуже важливий, і це мінус герой, хоч щось. Все ж таки без Демона Хантера може інколи дати бій, але не так собі виглядає. Виглядає не дуже, але все одно орк зазнав в даній битві поразку, він робить став і ловить Арчу 49-40. У ельфа 47, у орка 40, є заходи, бачу, хочу відмінити, щоб не побудував базу, але Блейдмастер вже 5-го, Шадоу Хантер повертається 4-го, знов є таверка перша від Аркам, це важливий момент, тут 3 талона, один троль, майже немає юнітів інфа, він знов Демон Хантер підходить. І що він буде знайомитися з кимось чи ні? І Шадоу Хантер робить йому хекс. Неймовірно, що відбувається? Після того, як зміг все ж таки ельф дати перший добрий файт, зараз він трохи-потроху розвалюється. В нього майже не вистачає юнітів, але він все одно збирається і викупає Блейдмастера, відбуває в нього половина експіріенса і все ж таки зміг відмінити експаншн та таверки. В нього досі 3-3-2, тут 5-4 вже і близько до 5 є і побудував експаншн. Експаншн ельф, це непогано насправді. Кіпер, Тінкер. Демон Хантер, він вирішає йти на важливу стейшнс та взяти трохи експіріенса. Тим часом орк виліковується, доповнює всю ману, виняв ще гарного юніта, щоб більш і швидесенько брати ліс собі на базі. Є Тінкер третій. Випадає Silent Staff, не знаю чи він заходить проти орка, але мабуть ельф його все ж таки продасть. Проти хуми, потім далі може піти проти орка, ну трохи не зрозуміло. Коштує він добре, щоб поміняти. Так, побачив, дивиться, орк побачив базу ельфа, ельф трохи ще не в плюс виходить, тому що 5 віспов, 400 і база. Десь це також 300. Тому щоб десь 1000 потрібно виняти, щоб добре було. Але бачите, що ельф зробив армор. Це важливий момент. І два сапера, яких виняв дуже гарно орк, але втратив дуже багато бойнтів, не відмінять експаншн, але якщо він продає один, є один. Є інший, дивіться на ці моменти. Блейд виривається. Ельф спробує лікувати. Шадоу Хантер розривається. Моментики бачите? Дуже багато поінтів. Є діспел чи не буде? Є діспел. Є діспел. 60 поінтів. Орк вирішив стафатися на базу, тому що... Ні, він вирішив стафнутися на Шадоу Хантера. Не зрозуміло, що? Що? Заблудився. Заблукав Демон Хантер. Заблукав Демон Хантер. І без ТП, є ТП у Тінкера, ельф все ж таки взяв ТП, але тут дивиться, тут момент зривається. Орк вривається в ельфа базу. Що тут робиться? Тільки один буров віддає і
Один буров віддає. І ельф робить ТП на базу. На свою головну. Ну добрий став. Добрий став від ельфа. П'ятюньку йому. І тут є знову файт. 5-4 борят. Дуже важливий момент, нагадую. Якщо ви юзаєте, Демон Хантер десь блукає. В інших мирах. Поки... Коли ви юзаєте став, Shadowhunter робить телепорт. Коли ви юзаєте став, якщо ви швидко два рази клікаєте, у вас є другий експанд, то автоматично ви телепортуєтесь на головну базу. Як це, мабуть, і зробив ельф. Орк не зміг побудувати базу, ельф йому не дав. 53 на 43, у арка 43, у ельфа 53, є 4 у Shadow Hunter, 5 у Blade Master, у ельфа 4-4-3. Є зноб, спробую відбити ще один буров. Орк вирішив щось поміркувати, повертається на базу, буде файт зараз. Є мінус буров, може бути мінус друга таверка. Є захід. Таверку не... другу відмінусував, але Демон Хантер відбувається. Повертається в алтар. Є прохід в рейдерів, є грюнти. Блейдмастер, Шадохантер 5-го, Блейдмастер близиться до 6-го. Ельф знов дає файт, в нього немає ні Демон Хантера, ні Тим Кінка, але є Арбал Кіпера. Це дуже важливий момент, і в нього, це може стати вирішальним моментом, тому що Арбал Кіпера це просто міць, але це не точно. Повертається, є сейф, є гарний хелінг від Shadow Hunter, мабуть. Третього є диспел, подивіться, який гарний, максимально два виліковує юніті форк, але Блейдмастер літає, і це важливий момент для ельфа, тому що немає ніякого майже урона, тому що Блейд це основний, головний, можна сказати, танкуючий юніт, і зараз може бути мінус хіпер, ну, що він буде робити, невідомо, може став ті, він повертається, 44, став є, є. Що зараз буде? Буде... І це мінус кіпер! Ну не дуже. І дивиться цей хелінг. Shadowhunter знов на максимальних поінтах. Ельфу треба дуже швидко повертатися на базу. У нього немає ТП, він розуміє цей момент. Тут, але тут залишилось два юніта та два героя. Мабуть, хтось не... Він... Зупинився. Ельф думав на халяву заюзати рейдера, і він тільки повертається в алтар. Ну, як оцінити ігру ельфа, мабуть, не дуже. Є троль від ельфа, але він його зустрічає. Залишається. З чим залишається ельф? Героїв немає, Блейдмастер 6-го і Shadowhunter 5-го. Є орк, але є момент, що у орка немає другої бази. Але це його ніяк не зупиняє, і він вирішив. Прийти на базу до ельфа і бачити, що він покращує. Стіл від рейдерів і від грюнтів, і Блейдшторм мінусує 3 Мунвела, і у ельфа немає де полікуватися. Мінус талон, мінус другий талон. Ельф ще стоїть, але потрібно лівати вже, мабуть, а може хто його знає. Бази немає все одно, є один кіпер, є 3 рейдера, є Блейдмастер, Shadowhunter, і він взяв Шредера. Орк вирішив іти волин. На ельфа базу, ще колодязь, четвертий колодязь, що буде робити ельф, в нього є база, він спробує щось зробити, але мабуть тут буде мінус кіпер,
А мабуть і не буде міноскіпер. Немає мани. Немає мани. Собі маст такий дуже міцний артефакт. Ще роби офмані є плюс 6. Спробую піймати. Кіпер там на стрейфах тут залишилося. Один колодець. Один герой кіпера. Він вирішив відбудуватися на сусіднім експанді. Є міноскіпер. Його ловить. Шадохантер йде з хексом. І буде... Зловив рейдера, але він його полікує, це нічого йому не дасть. Але Арбада є своє. Є сейф, майже виходить демонхантер 4-го левела, дуже близько. Дуже близько, це вийде насправді, є сейф від рейдера. Демонхантер все не виходить. Бази досі немає, є все шанс, ельф, і ельф ще не здається, і ви нормальні тінкера. За які кошти? Не зрозуміло. Ви наймає тінкера, кудись він бігає, кудись просто бігає, туди-сюди. Просто подивіться, вверх, вниз, вбік. Куди ми, та туди підемо. Не знаю куди ми, але вони кудись тут. Добре, збігали до верху. Марафон прийшов добре, тут залишилися дві будівлі важливі, не знаю чому. Мабуть, великий. Урон будуть віддавати від ельфа будівель. І є захід. Добре, тут є лікувальня. Три героя, два колосся. Ой-ой-ой. Шредер дає. Три рейдера досі немає. Але чотири пеона. Добре. Збирають голду. Вже... 447, ще є грабіж у рейдерів. О май гадабл, дивіться, є прохід, мінус база у ельфа. Важливий момент, 3 герої, є мінус рейдер, це важливо. Один є, є 100 мани у Shadowhunter'а, треба ще двох зробити. Чи буде ще щось? Є хекс на демонахантера, є ще рейдера. Підходить, він підходить, дивіться, зараз буде. Є вітер, є рейдер, другий, третій є, от залишається з двома героями. Вітер є, він відходить, вітера, сейф вітера. Вітер є, вітер тікає, такий, ні, я пішов. Типи такий бігає, чи буде став, добре, вітер улетів. Рейдер, з'являється ще один рейдер. Два вітера вийшли, треба рейдера мінус, є рейдер, це важливі моменти, Блейд, Шадохантер, 55, він робить хекс, але рейдер буде п'ятий чи ні, є Домархантер з поінтом, є п'ятий кіпера, о май гадабл, це ще не все, врив Блейдмастера, є Пойсон, Блейд стоїть, ще він стоїть, Горні, Ентангел, Шредер, є буде став? Є став! Ельф заюзав його нарешті. Ельф заюзав став в кінці гри. Ну це плюсик ельфу. Чи стоїть? Бере слово голема. Тут вітер літає. Пішла база. Орк все ж таки вирішив побудувати базу. 6-6, 5-4. Вирішальний став був в грі. Вітер, ще два вітра будує. Два вітра пішли. Побачив, орк побачив. Є хекс, мінус вітер. Є зліт, треба відмінусувати, голем дає. Сайленс. Тиша. Бойт вилітів, він дає мінус. Голем зараз буде слов давати. Дав дві орби, кіпера орба, є, Блейдмастера врив, він іде, які когні великі, коли не можна визнати, подивіться скільки він стоїть. Кіпер юзає, лови, Блейдмастер, зараз буде мінус блейд, Ельф зміг покинутися та дати щось, Добре, Shadowhunter просто відходить. Блейдмастер буде в алтарі чи ні? Мабуть,
Усе продає, усе продає. Та викидає Бедмастера в алтарі знов. Ельф побачив базу. Ельф побачив базу у орка усіма юнітами та героями. Вітер де? Вітер де? Вітера немає. Будує другу базу. Знову ельф відміняє рабів. Дуже важливо. 717. Винаймає Блейдмастера. Винаймає Блейдмастера. Є діспел. В таверні. Але за дуже багато коштів. Усі пезенти тут. Є один вітер. Стоїть він такий. Є прохід. Орк не побачив все-таки те, що на сусідньому. Експанді від Ельфа борят. Респі, можна сказати, сусідньому респі. Є діспел. Є діспел. Є вхід. Кіпер 5-го. Дивіться, як він дасть. Просто. Кіпер. Уф. Є хекс. Є вітер. Вітер не буде. Ну вітер буде чи ні? Є, він. Броню робив. Є врив. До колодців проривається. Блейд мінус. І це ліф. Перемагає Ель. Якось. Майже був. Дуже близько до перемоги був орк, але ельф все ж таки зібрався. Якось така гра. Ну що, хлопці, якщо вам сподобалось, це такий перший мій формат коментування моєї гри. Ну, я вважаю, що вона цікава. Буду радий, якщо ви напишете про обратний зворотній зв'язок в коментах, чи сподобалось, чи не сподобалось, та робити ще такі гри, якось так коментувати і заливати на канал. Мені було б приємно почитати усі коментарі стосовно того, що як прокоментував, чи більш чи не менш коментувати. І коли це відбудеться, десь через тиждень, десь 7 днів, коли я побачу і зворотній зв'язок на протязі 7 днів, тоді я буду дивитися, чи робити, чи ще і заливати на канал. Дякую, що були зі мною. З вами був Сонік. І це його перша, можливо сказати, експіріенс в даних на даних коментуваннях.